Усім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як зробити коробочку з серцем своїми руками з паперу. В коробочку ви можете покласти свій подарунок або записку з привітаннями. Ця коробочка стане вам у нагоді, якщо ви шукаєте, що подарувати мамі. До речі, привіти підписникам будуть в кінці відео. Починаємо робити коробочку з сердечком з паперу своїми руками. Візьміть квадрат кольорового паперу для школи і зігніть його навпіл по діагоналі. Зігніть заготовку для коробочки з сердечком по іншій діагоналі. Тепер зігніть по горизонталі. І зігніть по іншій горизонталі. Ось які складки на папері у вас повинні бути. Пригніть правий кут до центру і зробіть складку. Так само зробіть з іншого боку. Тепер по цих складках зігніть куточки. Загніть з правого боку і ще раз загніть. Повторіть робити так само і з лівою стороною заготовки для коробочки з серцем. Зігніть навпіл. Зігніть так, як я показую. Зігніть з іншого боку. Ось тут поставте пальчики і загніть верхню частину. Зігніть куточки до центру. Зігніть нижній трикутник. Зігніть квадратик навпіл. Розгорніть заготовку. І так само робимо із цією стороною нашої майбутньої паперової коробочки.
Бачите? Коробочка вже готова! Залишилося тільки зробити гарне орігамі серце. Зігніть. Загніть трикутник. Нижня права половинка серця готова. Тепер загніть куточок зверху. Загніть трикутник знизу. Зігніть маленький трикутник. Добре зафіксуйте. Загніть трикутник зсередини серця. Тепер вам потрібно цей трикутник заховати всерединку. І добре зафіксувати. Зробіть так само і з іншою половинкою серця. Можете наклеїти всерединку смайлик або помістити записку з привітанням чи покласти будь-який інший сюрприз або подарунок. І подарувати мамі, бабусі, сестрі, подрузі або комусь ще. А тепер привіти! Передаю привіт Даші! Дякую, що дивитеся наші відео! Також натисніть лайк цьому відео. Натисніть підписатися, якщо ви ще не підписались на канал «Цікаві саморобки». Натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Натисніть поділитися з друзями в соціальних мережах. І оберіть соціальну мережу, в якій ви зареєстровані, наприклад, Facebook, WhatsApp, Viber та інші. І поділіться посиланням. Дякую, що ви дивитесь мої відеоуроки. Заходьте частіше на канал. Я думаю, що ви знайдете тут для себе багато цікавого.